Слава Ісусу Христу, слава Україні. Якраз приїхали Степа парового кобилу, тепер показую, які має коні на продажу. Так. Має таку кобилу. Кобилі скільки? 7 років. Кобилі 7 років. Покрита. Покрита гармесом, та спарована гармесом. Має лошичку файну, десь лошичка втекла. То не від неї? Це від тої. Це лише покрита, так? Це лише покрита, так. Зараз покажемо там друга з лошичку. Бо лошичка була тут, я подумав, що то від неї. Кобила файна. Широка, ну. Доста файна кобила. Ціни будемо казати зразу, чи? Ціни договірні, нормальні ціни будуть, не будуть смішні. Ціни невеликі, так? Так, які. Де мені треба продати, де це. Забагато цих коней. Коротше, ціни нормальні, невеликі. Що покаже? Ну, порівняно варто. Ну, ну то я понял. Яку шею файну. Так, така кобила, спарована, то. Хто за те, що не піде? Кого буде цікавити така кобила? Доста файна. Проба є, тут є в чому пробувати. Ого, я казав, що лошечка тут була, але це не від неї лошечка. Це кобилка зараз ми покажемо маму. Так. Ще це дуже чемна, рушна. Та, це взагалі лошечка по баронові. Тому що у Петра був в чорний в дідушечах. А він де тепер? А тепер він десь там... Помож, де? Так, та, десь там. То баран по якому жилі цвіті? По Обамі? По Обамові. Так. А це лошечка... Півтора місяця лошечці. Так? Лошиці півтора місяця. То кобила з лошечку прийде, так? Так, так. Зараз ми маму покажемо. Лошечка може більше колесей кобила цвіті. Кажу. Дуже файна лошечка. Зірочку. Класно. По баранові. Ну, так. Висіла з доводи. Ага. Голова малесенька, то у нього така оборона, то. Що? Голова невелика. Скільки неї перед лошиці? Дуже файно. А півтора місяця лошечка, я дуже хочу сказати, що не є. Та доста файно. Що? І рушна така, чем? Сидить коло цей кобили. Бо моя лошиця, а я рідко, знаєш, на пастусі. Коли ми покажемо вже бельгійку, лошечку? Покажу, ну, це кобилу разом з лошею. Підвечір саме, вони десь тепер у кочі забились, ми їх не знайдемо. То скільки вже малі? 21 місяць. Вже місяць бельгійці, так? Та відки. А, минув так, 21. Було 21 травня. Як це махом летить? Ну, місяць минув, 21 червня. Що вона? Фес файна лошечка. Так, так покажемо маму цієї лошечки. Дуже файну шею має кобила, а? Воно все має десь не перед ваше. Плюс робота з цього покаже все. Робота так, ну, відповідна робота. Перед шиє має. Я дебухи познімаю, є в тому пробувати. Якщо треба, може, пробу даш, ну? Ну, пробу такої немає, бо пробую. Не то, що то я, знаєш. Фес робить, так, кобе? Так. Да. І молода. Дуже файна кобилка, ну. Але ти лошечку або тут знімати, бо зараз вона чи прибіжить. Та знімай, чи тут, чи там. Так, ми зараз покажемо маму, її просто. Маму її покажу. Як... То лошечка продається разом з кобилою. Ну, фес склад має, дуже файно. Так, так. І за що собі продати? Лошечку півтора місяця, це ще не швидко. Бо хай було три місяці, я продав саму. Чотири. Три навіть за склад. Але хтось хоче кобила спарована, є лошечка, ну. Лошечка, так. Тебе тепло би не наворочити. Тебе в тіктоці, як ти казав. Познімати попросив лошечку. Дуже файно. То що треба? Красуня така, буде точно чорна. А ні, то темно буде. Або темно така буде все, ну. То кобила темна. То ладно. Десь кобила темна, це не її донька, але... Так. Так, то ще коло неї стоїть? Мухи собі одні побороні. Я знаю, що на ухолок не зайде, стоїть на жарі. То є такі, що... Йдемо. Йдемо далі. Напою юнца, йдемо ті. Ходимо, на. Файні кобили маєш. Все-таки ти те щось продав? Такого цікавити. Така кобила-то. Лошиську разом буде.
Де взагалі біжати віці? Ну ще коли приходить сад. Треба, треба ж поїсти. Нагадую, я вже повторююся, що всі кобили жире, ну, покриті. Так, покриті гермесом. Що ти літаєш? Лошечка це мені так вдалася найдужче. Дуже, дуже файно це. Маєш доста коні, а? Це ну, тепер... що мені слишся, що треба? Пропорційна така. Так, зад такий і така гудзувата лошечка. Так. Одір дуже файний. Кау, це не зима, це ще люкс, а зараз. Так. А отако, не раз ці, той лощик мій пхає голову межу, ноги під, ну, від, під хвістий, ховаюся від цього. Та починаєш, там не буде твоє, починаєш. Так, я думаю, можу забрати взагалі коні зараз. Я теж думаю, хоч трохи, ага. Це зробиться все в рамці, де я тримаю. Забрати ти і погодувати. Є ще така кобила в цьому пасі? Так, теж парована. Теж покрита гермесом? Так, так. Така велика кобила, мощна. 8 рік кобилі. 8 років? Так. Щоб було такого газди, що вона не змерзла, не упріла. Але відповідно, робота з упрях чемна, така дуже чемна. Це як тисчинована кобила, так? Так, так. Файна, велика кобила. Так. Коротше, вибіг коней капець. Там я прихвашу, нам прийти знайде. Ох, це цікаво. Ай та. Запрягаєшся все, так? Так, є. Піща він. Скажем, є чим їхати, а? І всі кобили покриті гермесом, попаровані. Це люкс. Все. Ох, ну оводи страшенні. А? Овід капець, дивися сівки. Оводи зелені. Страшенні. Пані похудли. Це зараз треба буде забирати певні коні, якщо так далі. Є вам. Рр-пр. Ей, це легко, виявляєш гінатарда там? Задому? Він її давав. Паровол? Ну. Ти є ще туди далі якісь коні? Ще є кобила, ти лише кожен буде знімати, бо то було на тому відео лише. Ще одна кобила? Ще одна кобила жаребна є там. Дуже файна кобила це. Велика. Що ти, цього води муха, а муха як їсти? Так. А вечором кумарі? Що це? Що це? Та кумарі таке вже, але ці овоці великі так на коні. Коні на очах похуднуть. Ай, не бійся, не з'їсть тебе. Їде в одно кінці, ні? Так, так. Ну, нема різниці, в одно кінці тут пасі. І доста велико. Відволочила це сіно все зробила. Це люкс, є жеребець взяв, кобилу спарвав вже. Ну я таке, я парвав, але стояла, бо я, ну, я не гумру гроважно 100% жереб. Це різні варіанти, знаєш. Оце що я одір добувся. Точно.
Дієм. 5 киваюся. Видишь, Талей? Видишь? Ай та. Ай. Ну она пешкована. На все 4 грани на пора. Вот, ох, пішла аж там. Кобила в фес іде? Кобила, яка велика. А як іде, га? Ай, дуже файно. Вона собі місце вітелопила. Файна кобила. Так, є ще така каштана. Вона жарабна, чого? Ну, що? Вижу, що вона чергувати. Жарабна, так. Це теж продається кобила. Так. На кінець липня буде з лошам. Уже в ім'ї наливалася, покажи раз. На старт півтора тисячі, а там і буде якийсь реальний купець, я ще не буду. Пошу на дорогу. Півтора тисячі за цю кобилу, так? Можливий навіть якийсь там торг великий. Файно. Коротше, є що купити. Де пітко вже загубило. Тут десь трові в глинах. Тепер підкови гроші коштують, так? Да? Файно, теж кобильчина. Файні, всі коні файні. Самі кобили, є що купити. Стій. Так. Ну я ще тут так злощимо, але далеко на стежу дубу покажу. Може вже трохи десь пізніше покажемо бельгійку, ти покажемо ще. Так, то дасайте під вечір вас, я був на трамп. Ми тепер залізли у корчі. Ти пустив у пастухів, так? Так, ми їх не знайдемо. О, галахуй не йде пішов. Потім знайдеш, будеш позбивати. А як? Десь у траві скорше все. Та трава велика, десь пішов, знаєш, сізон. Вона затоптала, ти. Риме. Як Віталій ключі туди знайшов у траві, ти підкову знайдеш. Возьмеш магніт. То що, нові, нові підкови? А я відчув, знаєш. Файні коні, файні. Акційні ціни, так? А? Акційні ціни? Ти казав акційні ціни, так? Так, так. Ти не знаєш, коли на таку націонану кобилу звичай. Ну, факт, я живе. Жиба не мала. Він ще й жиреба. Так, тоже їде, так? Так, так. Сила. Все їде. Так, що кого цікавити, я нагадую, що номер буде в описі. Ще лишак є таковітний. Знаходиться це? Ну, вони тут не мог. Коні знаходяться у Печеніжині. У центрі, що не треба далеко шукати. Івано-Франківська область, Коломийський район. Покажемо ще жеребчика того трохи. Ми вже його знімали. Так. Тоже продається. Він десь найдущий. Ті всі мають холодок, але ж він немає. Що це? Він пацан? А він це по Цезару. Ми показували. Так. Ціну вроді би казали, я вже забув. Та дві, а там ще може. Два роки десь, да, залишне. Їжте. Два роки, там жеребчик. Я розпутаний. А він думає, що він спутає. Файний жеребчик. Він по танцю, пальний жереб. Але... Ідемо. Ми вже його показували.